Коли відбувся деякий спад, верніше не спад, спаду не було як такового, а зменшення темпів приросту, держава віддала процес регулювання заходами на місцевий рівень. Але відбулося так, як то, що відбулося. Да, я розумію, нам всім набридли ці обмежувальні заходи, починаючи від носіння масок, закінчуючи припиненням діяльності об'єктів, інфраструктури. Тому було дозволено робити майже все. Але це не було дозволено не дотримуватися протиепідемічного режиму. На сьогоднішній день, незважаючи на те, що всі знають, що у нас йде стрімкий ріст рівня захворюваності, ну, вийдіть на вулицю і подивіться. В маршрутках без масок, в великих супермаркетах, да, вимагають носіння масок, але тої не напруги, а люди перестали боятися. Якщо раніше люди заходили в магазин, обробляли дезінфектантами, вдягали рукавички, якщо не було масок, вони брали маску, то на сьогоднішній день цього не відбувається.